Про те, що за цією стіною з чагарників розташований новий мікрорайон Мукачева, мало хто знає. Близько 10 років тому рішення міської сесії тут людям почали виділяти земельні ділянки під будівництво. Аби пришвидшити роботи з розбудови інфраструктури, власники повинні були сплатити кошти до міського бюджету, аби роботи по впорядкуванню вулиць, водогонів та інших комунікацій зробили централізовано. Заключили договір, щоб взяти земельний участок 800 на побудову власного будинку. Продали квартиру свою, мамину, побудували будинок, ну і заплатили за інфраструктуру. Нам мали зробити світло, воду, каналізацію, саме основне – дорогу. Міська влада взяла на себе зобов'язання протягом 12 місяців після виділення останньої ділянки в цьому мікрорайоні розбудувати інфраструктуру. З того часу обіцяного люди так і не побачили. Хоч усі комунікації сюди і провели, однак до дворогосподарств їх не підключили. Так пан Борис змушений привозити питну воду самостійно. З колодязя родина пити не ризикує. Аналіз показав, вода тут неякісна. Зараз водопостачання, от забита труба і в підвал заходить, там стоїть насос. І звідси от з землі качається вода для нужд. Аналізи неякісні. Ми фактично, щоб пити воду, то ризиковано, ми завозимо бутильовану і беремо з Карпат. Тож, ризиковано пити цю воду, тому що багато нітрат, баканаліз теж не важний. Тим часом для підключення водопроводної мережі у будинку все готово. Тут вже можна було підключати, ставити лічильник і подати воду на дом. У вуличному водопроводі води немає. Якби там була вода на вулиці, вже би тут, у мене тут вже все всередині вже готово. Так само не підключені будинки і до каналізації. Немає тут і вуличного освітлення. Та найбільша проблема, яка турбує тутешніх, майже повна відсутність транспортного сполучення. Мікрорайон під назвою «Новий» знаходиться на околиці Мукачева. Однак з нового ми побачили тут хіба що будинки, які люди зводили за власні кошти. Інфраструктури тут немає взагалі. На обочинах триметрові зарості. А дороги на окремих вулицях такі, що не те, що проїхати на автівці. Навіть пройти неможливо. Час від часу люди самостійно підсипають дороги щебенем. Та це ситуацію не вирішує. Дорога, бачите, що невозможно їхати, а то треба ходити. Кожний день треба ходити. Зупинка далеко. От, дітям тяжко, от, діти прийдуть, діти на вулицю не випустиш, тому що тут ні, покататися не можна ні на самокаті, ні на велосипеді, нічого. Вже ми засипали своїми силами, купляли більш-меншу фракцію щебню, підсипали, щоб не провалювалися кати, машина, щоб не провалювалась. Внуків боїмося випустити. Випустили собаку, собака в люк провалилася, єлі витягнули її звідти. Вони закрили дощечками, ті дошки вже давно перегнили, потрощилися машинами. І ці зарослі, не знаю, чи вони правильно називаються, бамбуками. І тепер і нас не видно, і ми нічого не бачимо, і заїхати, і я боюся вийти на дорогу, там не можна пройти. Територія нового мікрорайону розрахована на понад 200 будинків. Половина з тих, хто отримав тут ділянку, вже побудувалась. А от розвивати інфраструктуру ніхто не поспішає. Не дочекавшись виконання міською радою взятих на себе зобов'язань, передбачених договором, люди вирішили звернутися до суду. Подали акт в суд. Будемо судитися з міською радою, тому що нічого не робиться. Прийшли, подивилися. Добре, будемо робити водоканал, все, будемо закривати люки, будемо подавати воду. Тож люди вимагають зобов'язати міську раду виконати роботи, передбачені умовами договору, і відшкодувати їм моральні збитки. Наразі жителі мікрорайону вже готові судитися з владою міста, адже останню ділянку виділили майже 10 років тому. Тож роботи по впорядкуванню інфраструктури мали бути готові. Куди поділися кошти та чи дочекаються врешті-решт жителі обіцяного, поки невідомо. Неодноразово звертались і до мера та чиновників, але там їх не чують. Тим часом мікрорайон Новий у Мукачеві один з найбільш занедбаних. Тож чи варто говорити про комфорт для жителів міста номер 1?